Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. До Миколаєва приїхали представники міжнародної організації «Чотири лапи». Протягом місяця планують стерилізувати у місті 1000 безпритульних собак. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Жителі двох районів міста – Центрального та Заводського – можуть залишитись без водопостачання. Каналізаційний колектор на вулиці Богородичній в аварійному стані. Коли розпочнеться його ремонт – далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві 1000 безпритульних собак стерилізують представники міжнародної організації «Чотири лапи». Про це розказали сьогодні під час брифінгу у миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Два ловці, два ветеринари, адміністратор та доглядач за післяопераційними тваринами. У такому складі до Миколаєва приїхала організація «Чотири лапи Україна». Планують стерилізувати до 10 тварин всіх статей на день. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Планують також провести підрахунки кількості безпритульних тварин у місті. Почнеться він 8 серпня. В співпраці з волонтерськими організаціями, які знають місцезнаходження собак, ми будемо виїжджати, ми будемо відловлювати. У співпраці з волонтерськими організаціями, які знають, де знаходяться собаки, ми будемо виїжджати, відловлювати в мобільній клініці, а потім випускати. Всі собаки отримують вакцини від сказу, а також бірки на вухо. Блакитна бірка з номером, тобто кожна тварина буде ідентифікована. Після цього база даних буде передана на баланс міста. Поділитися досвідом боротьби з численністю безпритульних тварин приїхала Оксана Кошак, директор львівського комунального підприємства «Лев». Там за 3 роки кількість зменшилась втричі. За останніми підрахунками Львів налічував 412 собак. 80% тварин прилаштовуються до родин. У Львові є таке гасло гарне «Львів дружній до тварин». Але основною місією роботи комунального підприємства є безпека мешканців і захист тварин. Ми ніколи не виділяємо і не ставимо безпеку наших людей вище за життя тварин. І, власне, ця гармонія створює цей баланс і цю доброзичливість, яка є між мешканцями і від мешканців до тварин. Оксана Кошак каже, треба робити все необхідне, аби вирішувати проблему гуманно. Я дуже сподіваюся і вірю, що місто Миколаїв обере гуманний шлях, цивілізований шлях. Він є нелегкий, тому що прийняти рішення, давайте усипемо всіх, це є легкий шлях. Олександр Сінкевич озвучив масштаби проблеми в Миколаєві. Вже просто в суспільстві вже точаться, як то кажуть, суперечки не між людьми та тваринами, а між людьми і людьми. Вже готові люди один одного кусати, вбивати і так далі, що ми бачили в місті Миколаїв. Тобто вже далі нікуди. Тобто далі може бути лише там якісь фізичні втручання або фізичні якісь розправи один з одним. Тобто ми цього не можемо, як влада міська, не можемо цього допустити. Організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві протягом місяця. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Богородичній в аварійному стані каналізаційний колектор. Наші кореспонденти дізнавалися, коли почнуться ремонтні роботи.
Якщо каналізаційний колектор обвалиться, то жителі двох районів міста – Центрального та Заводського – залишаться без водопостачання, говорить генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Близько 5 років назад вже стався обвал на цьому колекторі, було замінено ділянку близько 20 метрів. На сьогоднішній день в аварійному стані ще 180 метрів каналізаційного колектора, які потрібно відновити. Це колектор, який підходить до головної насосної станції каналізації міста Миколаїв. Ще один каналізаційний колектор, який пролягає вулицею Лісничою та приєднаний до колектора на вулиці Богородичній, вже ремонтують. Тут обвал стався у травні 2018 року. На ремонт цього колектора містом було виділено 9 мільйонів гривень. Зараз виконується заміна труби. Зараз виконується заміна труби діаметром 1400. Стара залізобетонна труба зруйнована. Кладеться нова діаметром 1000. Зараз у нас загалом наближаємося до завершення. Залишилося у нас десь близько 15% укладання труби, останні ділянки. Далі після цього благоустрій, відновлення водопроводу теж старої системи. На даний момент для ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній вже проведено тендер, обраний підрядник. Сума ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній складає 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Заміна колектора буде проводитися із склопластикової труби. Це новітня технологія, яка використовується вже тривалий час і в Європі, і в Америці. Тому ми вирішили, що цей головний колектор він повинен бути з більш якісного і з більш тривалої дії матеріалу. Вже на 42-й черговій сесії Миколаївської міської ради буде виноситися питання про терміновий перерозподіл грошей, який дасть змогу почати роботи з відновлення колектору. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжили засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 23 липня, було оголошено перерву. Потрібно, аби до апеляційних судів з'явилися всі 18 фігурантів справи. Сьогодні суддівська колегія планувала зробити перекличку і подивитись, чи з'явились підсудні громадяни України. Зробити це не вдалося, а саме засідання тривало 1 хвилину 50 секунд. Прошу сідати. Прошу сидіти. Судове засідання апеляційного суду Миколаївської області оголошується продовженим. В судовому засіданні буде розглядатися апеляційна скарга прокурора. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. Апеляційний суд Миколаївської області доставлений конвоєм обвинувачених Долженков та Мінфьода та з'явилась перекладач Денисенко Тетяна Миколаївна. Зв'язок з Одеським апеляційним судом встановлено, але немає звукового зв'язку. Тому, хто з'явився до Одеського суду, довести не можна. Неможливо зв'язатись по технічним причинам, так? Так. А що спеціаліст у нас? Максим. Немає звуку через різні версії програми. А чому це воно так вийшло? Тоді було раніше, а зараз немає. Змінилися версії програми чи що? В Одесі змінилися. В Одесі змінилася програма забезпечення, так? В Одесі змінилася програма забезпечення. Ну, оскільки нема в нас технічної можливості безпосередньо спілкуватися із учасниками процесу, які знаходяться в апеляційному суду Одеської області, то нема можливості далі продовжити судове засідання. В зв'язку з цим оголошується перерва до 10 вересня до 10 години дня. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень на Куликовому полі з метою повалення державного ладу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У 13 областях України станом на 6 серпня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Про ситуацію на Миколаївщині розповіла речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. У зв'язку з жаркою погодою на Миколаївщині встановлено надзвичайний 5-й клас пожежної небезпеки. По прогнозу гідрометцентру, у серпні і надалі очікуються рекордно високі температурні показники повітря. До таких умов надто високий ризик виникнення пожеж в екосистемах.
Так, в області з початку року зареєстровано 743 пожежі на відкритих територіях. В серпні – 28. Також зареєстровано 46 пожеж у лісових масивах. Основною причиною такої ситуації є необережне поводження з відкритим вогнем. У зв'язку з цим рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в лісах, парках, на відкритих територіях і не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Сьогодні у Миколаєві на Нижній набережній розпочали роботи зі зняття асфальту за проєктами Агенції розвитку Миколаєва. Робота триває з 9 ранку. Зняттям асфальту займається ФОП «Озайчук». Вартість – 164 тисячі гривень. Змиється асфальт. Знімається асфальт вручну за допомогою відбійного молотка. Потім це все вимітається, видувається, вимивається, вивозиться. В деяких місцях під асфальтом бруківка зіпсована чи взагалі відсутня. Хочуть, щоб була бруківка чисто, але не вийде прибрати так, як хотілося б. Тому що тут розриття водоканал робив. В багатьох місцях немає бруківки. Робимо так, щоб можна було проїхати, проїзд був хороший. Хочуть прибрати, щоб було чистенько. Директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов розповів про подальшу роботу. Ми коли знімемо все, ми побачимо реальний стан і будемо розуміти, чи будемо знаходити цю саму бруківку, нашу миколаївську, котрої дуже багато лежить під асфальтом на наших миколаївських дорогах, і будемо її сюди вже частково перекладати, так? Чи можливо нову сучасну бруківку вкладати в тих місцях, де її немає? Тому, як тільки знімемо все, побачимо, в якому вона знаходиться в реальному стані. Хочемо, звичайно, встигнути до Дня міста. Не знаю, чи вийде, чи ні. За проєктом Агенція розвитку Миколаєва хоче поновити вигляд старого міста. Чому увагу до цього простору? Він унікальний в нашому місті. Таких більше немає. Стіна заводу – вона є пам'яткою національного значення. Такий історичний простір в нашому місті. Дуже крутий. Якщо ви звернули увагу, воно навіть амфітеатром таким природним розташовується. Тому я думаю, що в майбутньому тут можуть проводитися концерти, заходи, якісь арт-фестивалі, може бути якісь ще заходи. Щоб це місце було улюбленим. Воно і так зараз є улюбленим місцем миколаївців. Тут дуже часто проводять молодіжні заходи. І тому, якщо нам вдасться привести його до ладу, відновити цю бруківку вікову і зробити підсвічування стіни, то, я думаю, цей простір заграє іншими фарбами. Роботи триватимуть півтора тижні. Робітники знімуть 3000 квадратних метрів асфальтного покриття. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Футбольний клуб «Миколаїв» здобув другу перемогу поспіль у першій лізі. Домашня перемога над Балканами з села Зоря Одеської області дозволила підопічним Руслана Забранського піднятися на четверту сходинку у турнірній таблиці. Разом з командою з Одещини приїхали 20 вболівальників. Вони одразу спробували перекричати місцевих. Команда «Футбольний клуб Миколаїв» приймає команду «Футбольний клуб Балкани». Люди тільки влаштовувалися на своїх місцях, а рахунок у зустрічі вже було відкрито. Колишній гравець Миколаєва Сергій Герасимець пройшов лівим флангом, стояв на ногах після підкату захисника та виконав передачу у центр воротарського майданчика. Захисник «Балкан» Микола Златов пробив головою у протихід голкіперу господарів Денису Старченку – 0-1. Миколаївці намагалися якомога швидше зрівняти рахунок. Півзахисник господарів Ігор Семенина виконав довгу передачу. Його колега за амплуа Андрій Ковальов поборовся із захисниками, а форвард Сергій Кравченко приклався до м'яча з-за меж штрафного майданчика, але трохи невлучно. Ігор Семенина пробивав штрафний з правого флангу. Захисники «Балкан» не дозволили миколаївцям замкнути простріл. Представники села Зоря претендували на штрафний удар. Захисник Микола Златов знов пробивав по воротам господарів. Ігрова сфера влучила у руку Кравченко, але рефері промовчав. На 30-й хвилині захисник «Балкан» Олексій Чернишов збив активного Сергія Кравченка, за що отримав від арбітра жовту картку.
У компенсований до першого тайму час гості могли забити вдруге. Денис Старченко відбив перед собою удар Сергія Герасимця. Добивав Дмитро Болокан. Але форвард не влучив у напівпорожні ворота з близької відстані. Перший тайм матчу між Миколаєвом та Балканами завершено. Рахунок поки що 1-0 на користь гостей. На офіційному рівні команди зустрічаються втретє. Миколаїв ніколи не перемагав і навіть не забивав Балканам. Чи вдасться господарям зламати неприємну для себе традицію, покаже друга половина зустрічі. Одразу по перерві Руслан Забранський здійснив подвійну заміну, випустивши на поле Валерія Рогозинського та Івана Антонюка. Корабели швидко створили небезпечний момент. Ігор Семенина виконував штрафний по центру з 20 метрів, але влучив у стінку. Через 5 хвилин Сергій Кравченко втік від захисників, але не зумів переграти голкіпера Олексія Паламарчука. Але натиск господарів все-таки призвів до голу. Семенина подав, капітан Станіслав Чучман скинув головою на дальню стійку, а там наодинці перебував Антонюк – 1-1. Це перший гол Івана за новий клуб. Партнери привітали його з цим дебютом. Корабели не заспокоїлися. Господарі шукали щастя у атаці. Семенина розрізною передачею вивів на удар Антонюка. Удар Івана з гострого кута парирував воротар. Але захисник Юрій Цапій у падінні добив м'яч у сітку. 2-1 на користь Миколаєва. Тренерський штаб господарів не стримував емоцій. Балканам потрібно було відіграватися, але гості не змогли організувати фінальний штурм воріт господарів. Білосині не дозволили суперникам створити щось небезпечне біля власних воріт. Фінальний свисток зафіксував першу перемогу Миколаєва над географічними сусідами. Найнеудобніший для нас суперник. Найбільш незручний для нас суперник. У нас завжди з ними, хоч ми й товаришуємо, але завжди виходять такі складні ігри. І починаючи з жовтня минулого року, ми програли вдома одну гру. І програли Балканам у травні, ви пам'ятаєте. Ну якби ми трохи на сьогоднішню гру змінили тактику. Вирішили, ми зазвичай граємо у відкритий футбол. І вирішили зіграти сьогодні більше від оборони. В принципі, тайм ще шикарний. У принципі, перший тайм взагалі шикарний у організації. Ми створювали непогані комбінації, виходи з оборони, були швидкі атаки. І могли у роздягальню, з 5 метрів не забили м'яч, 2-0 уже зовсім інша картина. У другому таймі розпочали непогано, і потім почали просто втрачати у простих ситуаціях. Миколаїв великі молодці, вони почали нас напружувати і використовувати наш, якраз моменти, нашу слабкість, тому що ми почали реально дуже розхлябано ставитися до епізодів з м'ячем. Якщо брати по другому тайму, усе закономірно. Миколаїв заслужив більше на перемогу, ніж ми. Якщо брати по першому тайму, ми заслуговували на перемогу. Так що, що є, то є. Третій тур тільки, неприємна поразка, але поразка вчить. Тому ми проаналізуємо і будемо рухатись далі. Миколаїв має у своєму активі 7 очок, завдяки чому піднявся на четверту сходинку турнірної таблиці. У четвертому турі корабели зіграють на виїзді проти одного з аутсайдерів – Інгульця. У Балкан 4 очки, вони 8. Команда Андрія Пархоменка прийматиме рух з винників. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.